На відео Іван Вайда, мінометник 67-ї бригади добровольчого українського корпусу. До нього, каже, приєднався, адже в студентські роки вступив у громадську організацію «Правий сектор». Вони готували молодь, вони загалом готували суспільство, ознайомлювали з різними видами там озброєння, так, базове поняття медицини, загалом робота з молодим поколінням, яке згодом, знову ж таки, стало до наших глав і активно зараз бореться на фронтах. Чоловік розповідає, з 24 лютого 2022 року добровольцем поїхав захищати Київ. На початок війни я був в Тернополі. Зранку мене розбудив товариш, каже, вставай, погнали, все почалось. Ну, почалась війна. Ми взяли рюкзаки, у нас була заздалегідь домовлена точка збору, де, власне, всі з'їхались, зібрали, і того ж самого дня, ми вирушили вже на Київ. Спочатку, тому що не було до кінця відомо, чи вистоїть Київ, чи не вистоїть. І найлогічніше завдання було – це вберегти столицю. Бойовий досвід чоловік вже мав. У 2016 році мав дві ротації в зону бойових дій. Проте після цього, до початку повномасштабного вторгнення, Іван працював менеджером з продажу. У Тернополі чоловік живе 6 років. Сюди переїхав із Бучича, звідки він родом. Розповідає, зараз вони з рідним братом воюють в одній бригаді. Він працює артилеристом, я працюю на даний час теж на мінометі. Тобто він прикриває мене, а я прикриваю хлопців, які переді мною. Власне, певно, через то і спокійний, тому що знаю, що є завжди брат, який перекриває. Іван каже, на фронті найчастіше виникає потреба у дронах та автомобілях. В умовах сучасної війни це є дуже-дуже цінна і надзвичайно необхідна річ, тому що сучасна війна, вона є високотехнологічна, і без цього ми просто не зможемо ефективно працювати. Так? Тому навіть станом на зараз у нас є актуальні збори на ударні дрони, так, які роблять дуже багато погоди на фронті. Вже півроку Іван Вайда воює в Луганській області. До того був на Бахмутському напрямку. Бракує, перш за все, спокійного сну, тому що дуже рідко вдається дійсно гарно, міцно виспатись. Як правило, це просто безсонниця, або ж допомагають не спати вороги. Після війни хотілося б, звісно, сім'ю завести і трохи поїздити по світу, подивитись. Тому що Україну вже так нормально подивився, в багатьох областях був, так, в багатьох визначних місцях. Можливо, не за найкращих умов, але був точно. Тому хотілося б продовжити жити таке звичайне сімейне життя, займатися якоюсь власною справою і від того отримувати задоволення. Наталія Бунчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.